На сесії Тернопільської обласної ради депутати заборонили пішоходу паломників Української православної церкви Московського патріархату до Почаївської лаври. За це питання проголосували всі 42 депутати, які були на сесії. Серед них депутат обласної ради від фракції «Слуга народу» Ігор Жмінка. Пропоную заборонити проведення ходи прихильників Української православної церкви Московського патріархату на території Тернопільської області. За рішення прийнято одноголосно. Депутатка обласної ради від фракції «Європейська солідарність» Ірина Шумада прокоментувала свою позицію. Ми вчергове бачимо цей цирк, коли московська хода кожного року прямує до Почаєва. І ми знову переживаємо за те, щоб не було сутичок, щоб не було бійки. Залучаємо велику кількість поліції для того, щоб уникнути протистоянь між парафіянами. Ну, це не вирішує питання. Ми розуміємо, ми сьогодні проголосували заборонити ходу Московського патріархату, вона по території Тернопільської області не буде проходити, але все рівно глобально вирішувати питання треба законодавчо. Проводив сесію перший заступник голови Тернопільської обласної ради Володимир Болєщук. Він повідомив, що голова облради Михайло Головко у відрядженні. Ми підтримали рішення Ради оборони. Рішення Ради оборони чітко розписано, доручення правоохоронним органам забезпечити громадський порядок, забезпечити так, щоб ця хода не порушувала права і свободи інших людей. Нагадаю, пішохода до Почаївської лаври розпочалася 19 серпня з Кам'янця-Подільського. Причани зараз на Хмельниччині, оскільки в деякі населені пункти їх не пускають. Про це нам повідомили у нас поліції Тернопільської області. Зазначу, минулого року, попри заборону Ради оборони області, пішохода представників Московського патріархату відбулася. Анастасія Кисіль, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопіль.